що чує Львів-Донецьк. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, яка ситуація у вас? Ситуація напружена. Бої точаться щодня. Є вздовж лінії розвитування постійно. Місто Основа, Донецька область, фактично серце лиця землі, Тріуполь в оточенні і зараз в прямому сенсі слова гуманітарна катастрофа. Сьогодні чергові спроби воювати людей у зв'язку з недотриманням домовленостей Російською Федерацією не була завершена успішно. Тому ми зараз пропрацьовуємо варіант на проведення і продовження евакуаційних заходів масштабних найближчим часом. Ми чули тільки що ситуацію в Херсоні, вона критична з гуманітарної сторони. Яка ситуація в Маріуполі? В Маріуполі ситуація, немає електропостачання, водопостачання, газопостачання, мобільного зв'язку. Продуктів харчування на полицях магазинів нема вже декілька днів. По домівках люди, що можуть, один з одним діляться, але питання стоїть навіть в наявності питної води. Гуманітарний вантаж сьогодні 8 фур виїхало, 8 вантажівок виїхало зараз нашими шляхами з міста Запоріжжя, але у зв'язку з замінованими дорогами і протитанковими спорудами, які обладнані Російською Федерацією, зараз прохід заборонено і неможливий фактично. Тому у зв'язку з введенням комендантської години і темної пори доби зараз переїзд, подальший рух транспорту неможливий, тому переносяться на світловий день вже наступного дня і знову ж таки з дотриманням Російської Федерації домовленості. Наші домовленості по режиму, по походженню, проходження маршруту на моєму рівні, на рівні Офісу Президента, на рівні Кабінету Міністрів і з російською стороною він погоджується. Втім, саме Російською Федерацією, саме окупантами він не дотримується. Російська пропаганда, я навіть просто підбираю в ефірі слово, якби це правильніше сказати, говорить про те, що це Україна зриває насправді ці всі евакуаційні процеси. Що ви можете сказати росіянам, які далі вірять брехливому своєму телевізору? Ми постійно про це кажемо, і що вони бачать те, як наскільки об'єднано є Україна, український народ навколо своїх національних принципів. Немає різниці тут між Сходом, Заходом України. Україна є єдиною, і вся інформація, яка направляється, і наше відношення навіть до їх полонених, і до окупантів, які заходять, і люди вижинають їх буквально голими руками, простий народ і люди, мирні мешканці, наше відношення до них все одно не є таким негідним. І навіть в умовах дипломатії, в умовах домовленості, які можуть бути, і ми на них сподіваємося, ми завжди кажемо, що не та пропаганда, яка є і функціонує в Російській Федерації, вона всіх заведе, саме жителів Російської Федерації, в тому, що в першу чергу вони страждають самі від цього. І те, що зараз вони бачать ту кількість тіл і ту кількість загиблих, які зараз в більшості своїй значаться як зниклі безвісти, до них починає доходити, що це зовсім не зниклі безвісти, і що коли приїжджають вони на територію України і нібито звільняти, до них доходить, що нас звільняти необхідно. А той опір і той бойовий дух і та боєздатність української армії, з якою вони зіштовхуються, вони просто потрапляють в неймовірний шок від цього. Тому необхідно вірити, і прикладом я можу дуже багато розповідати, але
Повірте, в мене стільки справ, розуміємо, не... розуміємо, що зараз у вас багато роботи, і вас відпускаємо просто зі словами підтримки. Все, що можемо зі сторони Львова, західних областей робимо. Тримайтеся, переможемо разом, виженемо цю московську орду з наших земель. Дякуємо, що знайшли час.